Байкерів з усієї України у Черкасах чекали о 6-й. Проте годинне спізнення ефекту від прибуття не зіпсувало. Щодня ініціативна група долає Україну сотні кілометрів. Загальна дистанція складає 5033 кілометри. Стомлені, засмаглі, але у доброму гуморі. Такими учасників мотопробігу зустріли черкаські побратими. Ну, скажімо так, пишного такого прийому ми не робили. Тобто, у нас все по-простому. Встретили б на під'їзді к черкасам, тобто, поздоровались, там, обнялись, фотографувались. Ну, як у людей. Як... Мотоакції беруть участь восьмеро романтиків дороги. Решту колони, яка прибула під будівлю мерії, склали черкаські байкери. Залишивши залізних коней відпочивати, невтомні мандрівники спілкувалися із черкасцями. Передусім розказали про мету своєї подорожі. Ми просто взиваємо к тому, щоб було взаєморозуміння між двохколесними і чотирьохколесними, да, так образно говоря. Потому что это два разных мира, но на дороге они все пересекаются, и дороги должно хватить на всех. Один из наших гасл – дороги выстачит на всех. Просто ну, покажи сюда. Тогда и свой. Вот, это как бы мост, который мы хотим, вот, чтобы он нормально функціклірував. За 9 днів учасники акції хочуть донести свою думку до жителів 25 обласних центрів України. Щоб не загубитися, схему маршруту завжди тримають при собі, точніше, на собі. Зараз от ми знаходимося здесь, в Черкасах. Вот. Кіровоград. Фактично в самому серці, да, да, правильно? Шевченків край. Я, між іншим, так зрадів, як побачив бікборд. Да, земля Тараса і Богдана, да, завжди з усіх сторон в'їжджаєш, везде ці борди. Ініціатором мотопробігу став найсильніший чоловік світу Василь Вірастюк. Свій старт мотоакція взяла у Києві 17 липня. Далі байкери рушили містами Західної України. Дорога, кажуть, найкраще місце для роздумів. Проїхавши чверть країни, мандрівники збагнули, що у різних містах проблеми однакові. Цих проблем вистачає і фактично ніхто про них на телебаченні не говорить, ніхто не піднімає теми. От, а ми вирішили цю тему підняти, тому що якщо ми не будемо про це говорити, проблема нікуди сама собою не дінеться. А їх дуже багато. І от одна з проблем – це дійсно дороги. Ці ж такі дороги, а також нахабність водіїв дещо зіпсувала байкерам перше враження від Черкас. Але серед учасників акції віднайшовся і захисник міста. Ну от розкажи, будь ласка, про їзду, в Черкасах. Ні, на самом деле я буду захищати черкащан, тому що... То, что было сегодня, вот то, что мы видели, это, наверное, какое-то исключение. Потому что действительно это происходило что-то, как будто специально выехали люди, которые решили помешать нам. Ну, это просто удивительно, мне стыдно, честно говоря. Але тепле та дружнє спілкування із черкасцям остаточно стерло негативні емоції. На згадку про Черкаси байкери прихопили прапор із символікою міста. Півгодини у Черкасах і далі в дорогу. Наступне місто, яке розірве гул моторів, стане Кіровоград. Марія Гаврилян, Роман Буша, Вікка, новини.